канала. І так, ось я вже приїхала на свій перший поверх. Тепер я виходжу з квартири. І зараз я візьму ключики. Все, я її закрила. Тепер можна йти в ТЦшку. А точніше не в ТЦшку, а спочатку я вам покажу будинок, в якому ми будемо з вами зніматися. І так, ось цей будинок. Ось такий от він гарний, райдужний. Ось такий цей будиночок. Покажу міні-румтутик. Це у мене така кухня буде. Тут можна ось швиденько покажу зробити ось такий тостер. Тостик. Тут така кімнатка. Ще я не знаю поки що для чого вона нам буде. Але ми щось придумаємо. І так, тут у нас кухонька буде. Далі. А тут, я думаю, буде вітальня. Ось тут така сакура росте. Також я можу сюди зайти. Ось так. І тут ось така ось ще є кімната. Зараз я покажу. Ой. Ось така кімната є маленька. І саме остання наша кімната. Вони всі пусті. Це ось така, я думаю, найбільша кімната. Ну що ж, поїхали в магазинчики скуплятися. Тому що не зря я взяла з собою пакет. Перше, давайте зайдемо в будинок хаус. І так, ось я вже в цьому будиночку, тут можна купити різні картини, ось такі от лампочки, світильнички. О, до речі, ось тут можна купити собі ось ці от штучки, ось так от можна їх виняти, собі якось получити. Для пошти тут також є така штука. Хаус, подаруночок. Аромосвічки. Ось така от ще зіронька. Тут також можна зробити фотки. І зверху тут є також якісь прикольні штуки. 3D-окуляри на кіно. Мені, до речі, дуже подобається. Дивіться, такий навіть міні-купальничок. Така одежа працівника хаус. Словом, тут походу для працівників. Таке. Згодом ми сфотографуємося ось тут. А зараз нам потрібно збирати. І так, тут у нас подаруночок є. Ага, тут хтось запакував подушку, я її на це запакую собі. Так, ну що ж, давайте будемо робити тут собі естетичний хаос такий. Тут бачите, хтось собі вже в коробочку позбирав таку лампу. Але зараз мені треба якусь також коробочку взяти. Щоб зробити собі гарний естетичний хаос. Давайте подивимося, що тут ще у нас. Такі от картини тут понабирали. От дивимо, їх тут такі от тарілоньки. До речі, дуже прикольні свинки. І ось цю я зараз візьму. Трошки додам вам звуку, щоб було вам цікавіше. До речі, скоро День всіх закоханих, тому можна щось взяти до такої тематики. І так, давайте візьмемо... А я навіть не знаю, що. Почнемо, напевно, з дизайну, з картин. І так, з картин. Що ми будемо брати? Правильно, ми візьмемо спершу, ось подивимося, які тут є. Може, якась прикольна, тут є естетична у нас така. Ну, тут я нічого прикольного, тесно, не знайшла. Зараз ще десь, давайте тут пошукаємо. Бо тут їх я бачу багатенько. Так, давайте ось зараз пошукаємо ще. Тут у нас ось дивіться, які є прикольні картини з метеликами, з квіточкою. Ось, до речі, тут також такі от котячі годинники. О, котячий годинник ми візьмемо для того, щоб облаштувати іншу трошки кімнатку. І так, беремо ось цю свиньку нам потрібно взяти. І зараз я її тут покладу сюди на касу. І ще мені потрібен буде ось цей от годинник. Зараз будемо пікати, тому що трошки тут буде важкувато нам. І так, і ще я візьму годинник не інь-янь, хоча хотілося б.
А візьму таки з пончиком, тому що у нас таке, бачите, такий рожевий весь там наш будинок. До речі, я візьму, напевно, все ж таки два прям. Оце годиночка. Ось тут є, до речі, якийсь секретик. Я не знаю, що це таке, але щось це означає. І так, ще що я беру? Ось таке сердечком для почти я беру собі. Коротше, тут дуже багато всього. Світильниця кашечку, я думаю, мені знадобиться. Зараз тут у нас продавщик подушечок. Я знаю, що ми відволіклися, ми зараз шукаємо трошки не те. Але ми візьмемо і також до картини ми повернемося. І так, я беру естетичні подушечки. Ось такі от. Ось такі ось з бананчиком, з гірочками, з ромашечками, з полуничками. І також хочу взяти одну ще останню подушечку. Ось таку от. До речі, вони не дешеві. Тому беремо. І так, і ще я собі хочу взяти ось такий ось стільчик для зйомок. Тільки навіть не знаю, якого вибрати, жовте чи рожеве. Але поки що давайте повернемося трошечки не до цього. Ось так от зараз покладемо. Давайте зараз візьмемо собі якусь картину. Я візьму собі ось таку. А і відчувається, в мене буде дуже багато, тому схоже мені прийдеться брати велику коробку хаус. І так, давайте зараз зробимо прикольну фотографію на пам'ять. Ось так от, обираємо прикольний ракурс і фоткаємось. Вийшло дуже прикольно, але давайте ще одну фоточку, тому що... Ага, ну ще ж, давайте візьмемо ось такі. І ще останню зробимо вже. Ось таку. Напевно, буде чорно-біла така, так. Ось така вона буде, всього залишилося вже 15 фоток. І так, вставляємо ці всі фотографії мені в пакетик. Ой, друзі, я відчуваю, у нас буде дуже прикольна десна кімнатка. Надіюся, стигнуся оформити до уроку. І так, візьмемо дуже естетичні свічечки. От мені подобається якісь у вигляді фруктів. Ось, давайте візьмемо ось такі дві. Ой, у нас тут буде всього багато, я відчуваю. Ого! Так. Зараз я швиденько візьму собі стільчика, естетичних рослин ми самі вже додамо. І давайте візьмемо, от завжди я беру, звісно, рожевий, але сьогодні мене ж переткне, я візьму собі такий жовтий стілець, на який отак от можна буде сидіти на зйомках. І останнє, що я візьму, це ось того лімончика. Опа! Ну ще, давайте розпакуємо, у нас... О, вау, який він гарнюній. Ну ще ж, давайте заберемо це все, якось спробуємо упакувати. Зараз ми пропікаємо усі товари. Ого, сума вийшла не дешева. А, ще ж це. Тому зараз давайте будемо все якось упаковувати. І так, зараз я дістану свій тут гаманець. Ось. До речі, у чому прикол, що я собі не брала гроші звичайні. Тому зараз я піду, жоденько зніму, то є автомат, тому я зніму тут одною купюрою. Ось, в мене тут вийде ось така от одна купюра. Величенька, ось я в касу вправила. Тепер нам це все треба якось забрати. Так, зараз я, те, що маленьке можна вже сюди всунути, я всуну. Я таки знала, що нам пакету не вистачить. Ось такі великі всякі всячні, як подушки.
Бачите, може стати ось таким. О, і подарунки сюди, до речі, влазять. Тому зробимо. Зараз ми максимально міні-подарунків зробимо. Сюди і свічечки покладемо, і картину, а стілець також сюди можна впихнути. І ось цю свинку. Тепер робимо другий подарунок. Так, дуже добре, чого він не робиться? Ага, словом зрозуміло, і ще давайте ось це покладемо. От ні, не робиться ніяк. І його не можна взяти, от дуже класно. Зараз давайте спробуємо. Ай, якось його тут впакувати. Я покладу свій телефон сюди і візьму ось це. Все, у хаос ми скупилися. Тепер швидесенько у ТСшку і все оформляти. Ну ще ж, ось я вже і в ТЦшці, так дуже швидко. Фотки вже не будемо робити, немає часу. Давайте я ж тут попробую зробити подарунки. Та боже, вони ніде не робиться, напевно, дуже велика кількість. Давайте ось так спробуємо. Ню. Чого не робиться, блін? Отак ось все по одній штуці мені не робить. Ха-ха-ха, дуже смішно. Ну, що ж робити? А, сільчик взагалі не упаковується, очень дуже хорошо. Зараз я все сиденько тут вам упакую. О, вийшло. Зараз я візьму цей подарунок. І вона, і отак вона до дружку понаставляю. Так, зараз давайте подивимося, що у нас тут є. Думаю, квіти нам не потрібні. Чому в хаос не було пейпасу, блін? І так, тут електрика. О, може нам тут щось понадобиться. Дивіться, які тут у нас прикол десь тут електрика. Отаке можна зробити. О, давайте візьмемо ось цей планшетик з жабкою. Ого, він тут дорогувато стоїть, але ж гроші ми з собою маємо. Тому. Ого, зараз доберемось до гаманця. А також я візьму цей годинник. Ось я візьму такий годинник, тепер я все оплачую. Все, можна йти додому. До речі, ось так от працює цей годинник. І так. Зараз наш годинник буде дуже ест-класним та естетичним. Ну ще ж, погнали. Швиденько розпакуємо подарунки. Тобто, що ми купили, тут собі придбали. Ага, сміття залишилося. Потім викинемо, так, розпаковка швиденька, ось такі подушки. Ось чого я купечку набрала. Тут це буде для зйомок, тому і тут будуть висіти і мої фотки. Зараз тут все дістану і потім зробимо. Ось ще ми з вами накупили. Почекайте, я десь забула стілець, тому зараз я чи торговий центр, чи куди зганяю і його назад заберу. І так, в мене був урок, і зараз ми будемо тут облаштовувати кімнату. Я дуже поставила, що зробила подаруночок, це саме для моїх тваринок. І ще ж далі, давайте будемо облаштовувати. І так, я вже поставила тут планшет. Стол з стільчиком ось так, от я тут можу, зараз покажу, сидіти. І знімати вам прикольне відео. Далі. Я роблю зараз, включаю вам трошечки звук. Роблю плюсик. Тепер, давайте оце попробуємо, візьмемо щось тут, я думаю, буде цікавеньке. І беремо, зараз будемо робити обоє нам гарні. Ну, торці також прикольні, але не настільки вже. Тобто можна отаке зробити. Думаю, краще розовеньк сюди підійде в інтер'єр. А взагалі, так як у нас це буде такий райдужний, не знаю, навіть, що тут більше підійде. О! Можна ось такий принт, а в мене ніколи ще не стало цей. Ось візьмемо такий принт з коровкою. Все, далі замінюємо підлогу. Підлога буде така пушиста, рожева теж. Далі робимо спочатку, ну, зараз працюємо, звісно, цією кімнатою, тому все. І так, давайте щось візьмемо, що це він тут таке робить, мені цікаво. О, дивіться!
Воно робить окуляри. Ось таке, а я навіть не знала. Ух ти. Тепер будеш вона носити. Я думаю, це нам вже не треба. А окуляри треба. Тепер заходимо в ліжко, в кімнату і беремо полички. Я знаю, тут є дуже прикольні полички, які нап'ють дуже до інтер'єру. Так. Ось вони. Ось такі от рожеві полички. Тут далі ще нема, більше ні, нема. Але нам знадобиться ось ці наші штучки, дрючки. Ось ці такі нам, ось ці наші улюблені штуки, на які ми можемо підвісити будь-що. Я таких багато пороблю, тому що не один раз у нас тут були ось якісь картини. Так, зараз щось таке. О, все. Тепер ми знову беремо цю полочку маленьку. Зараз ми так от двойну, так от її тут. Ми зараз будемо дизайн робити. Ось так от виставляємо, звісно, рівненько. І зараз десь прицепимо ще якусь полочку. Ось сюди поставила. Тепер робимо клік, що все. І витягуємо свічки, і між ними ставимо ось цю коробку таку гарну. Ну, давайте не цю поставимо коробку. Плюсик додаємо. А беремо, заходимо в диванчики і ставимо тут, беремо коробочки. І нам тут все. А не треба. Ось, давайте, ні, це дуже велика. Зараз я знаю тут, ось. Це наші старі, добрі, улюблені. Зараз я ще візьму. Так, ось ці от коробочки. Ось ці, вони тут гарно вміщаються. Зараз я зроблю ось. Ось така вона виходить, естетично гарна поличка. Добре. І так, ось трошки облаштувати кімнату. А далі підемо облаштовувати інші кімнати. Давайте підемо облаштовувати цю кімнату. І так, зараз у нас 12:12. У мене ще звісно ж урок. Та давайте згадаємо щось прикольне. Я згадую, щоб хоча б до лютого, ми вже лютий, щоб ми вже з вами добили 1400 підписників. До речі, тут я вже ось так от облаштувала гарненько свою ось так от кімнатку. І скоро ми з вами ще будемо продовжувати, коли в мене закінчиться урок. І так, ось я тут трошки вже поставила ліжко і туалетний столик. А давайте тут обустроюємо кімнату. Тут, я думаю, буде така творча трошки кімната. Скоро буду, до речі, показувати лайфхаки в такі боки. Зараз ми все, крім подушок і радіо, прибираємо. Зараз швиденько з вами приберу. І тепер нажимаємо на плюсик, я зараз пропаду. І вишукаємо правильний диванчик, тобто для мого інтер'єру. Щоб він у нас вийшов. Ну, правильним, як для чого інтер'єру. І так, у гостину я, напевне, от таку вітальню, можна сказати так. Я кудись точно поцеплю ось цю кульку. Щоб тут можна було якось там посидіти. Ось, зараз, ой, я трошки не туди повернулася. Так, ось сюди, думаю, взяти ось таке сердечко диван. Далі, і світло, до речі, нам ж теж світло потрібне. Отут були як такі вогники. Краще, думаю, їх так посередині поставити. Квіти. Думаю, поставимо, давайте. Ой, навіть не знаю, що поставити. Цей, я сказала, що дуже велика. А, його треба на балкон, думаю, поставити. Зараз швиденько оберемо щось. О, поставлю ось таку естетичну панорамку. Далі йдемо на кухоньку, господи. І обираємо гарний стіл для нашої вітальні. Ось я візьму такий ось
звичайно такий. Далі нам потрібні полички. Любі, я думаю. От візьму навіть. Давайте візьмемо ті, які у нас були. Тобто ось ці рожеві. О, до речі, знайшла сходи. Зараз покажу. Знайшла сходи ось сюди. Ось так от їх поставлю, щоб типу можна було закарабкуватися на ліжко. Це ми на балкон поставимо. Так, і ось тут от поставимо, ось так от тут буде у нас стояти радіо. Почекайте, схоже до нього. Це так, поличка замала, тому ось так от поставимо. Все. Ось так от. Подушечки ми зараз теж сюди кудись передвинемо. Ось сюди. Тепер знову беремо і ставимо сюди квіти. І я думаю, ось цю парасольку прибрати і поставити сюди краще швиденько так зараз квіти. Ого, ми з вами вже настільки довго тут займаємося, але що ж поробиш. Ось тут у нас будуть такі квітинки. Ось так от. Тут можна тут порозкладати ті подушки на ламання. Якось от. Ось, до речі, подушку ще я хочу віднести сюди. Ось тут також з полуничками. Ага, ні, вони не поставиться. Покладу її сюди. Словом, ми скрізь порозкладаємо з вами подушечки. Ось так от. На цьому відео наше вже, на жаль, підходить до кінця. Тому що ми з вами до кінатки дуже обостряємо довго. І прийдеться нам робити другу частину. Другу частину постараюся робити не такою довгою. Якщо ви додивились, чи або одна людинка це відео до кінця, дуже вам вдячна. Ну, а у нас на цьому все. Всім па-па. Чекайте нові відео.